Другий Ватиканський собор змінив чоловікам життя, а жінкам зовнішній вигляд. Бо нема справедливості на світі. Та й все. Діма, від монастиря відрізняється кількістю черниць? Ми є черницями, тому в нас здебільшого всі ті помешкання, в які ми живемо, вони називаються не монастирями, але чернечими домами. Монастирями воно називається в народі, оскільки на нас кажуть монахині, але так оригінально це черниці. Тому чернечі доми наші і монастирі в народі, воно тотожне є, обидва поняття, для людей. Але для нас воно, власне, відрізняється тим, що монастирі – це радше сестри-студитки, це є монастирі. Натомість ми як черниці, то в нас є такі чернечі доми, чернечі спільноти. Тобто, по суті, різниця, власне, в назвах і в канонах, але це не є щось таке там. Чому саме жіноче згромадження поширює культ Святого Йосифа? Наш засновник, отець Кирило Селецький, мав до нього дуже велику особисту набожність. Це були ті часи, коли римські папи писали булли про Святого Йосифа. І отець Кирило, натхнений також тим і, власне, особистою набожністю, відчув у своєму серці, що це нове згромадження, яке він створює, що хоче віддати його під особливий покров до Святого Йосифа. А, на жаль, так справді склалося історично, що в нашому обряді Йосиф навіть не має свого дня такого конкретного, тому що святкують, згадують двічі на рік, 26 грудня, в перший день після Різдва, але тоді згадується Собор Богородиці, і він так стоїть в тіні Богородиці, і в першу неділю після Різдва, але це і неділя праотців. Там тоді і Якова, і царя Давида, і всіх, що з ними. Праотців, тобто Ісусових прабатьків. І Йосиф, власне, в їхньому числі так трішечки, мені здається, губиться, і навіть те, що мене особисто болить, те, що в стихерах, в молитвах, які молимося на вечірні, то там про Йосифа практично не згадується. То зараз це, власне, для нас хороший знак для праці, для того, що потрібно цей культ відновлювати, потрібно його поширювати, бо це є непересічна особа в історії спасіння. Це хтось, хто зберіг життя Марії, хтось, хто зберіг життя Ісусові, хтось, хто відіграв надзвичайно велику роль в формуванні Ісуса як чоловіка, як особи, і зрештою навіть в притчах, яких проголошує Ісус, маємо такі різні точечки, про які можемо сказати, що швидше за все цю інформацію він почув від Йосифа, як від свого батька, названого батька. Тому трішечки, мені здається, недооцінено, і тому це як заклик для праці. Як реагує народ в Черкасах на вас? А в нас цікава ситуація, бо нас римокатолики дуже часто сприймають як православних через наш одяг, така їм асоціація підходить. Православні також не знають, чи це свої, чи не свої, чи чужі, тому по-різному буває. А люди в Черкасах дуже щирі і відкриті. І коли вони бачать, що ми йдемо, то вони можуть зупинитися просто і спитати, а що це у нас сьогодні таке, дівчатки? Що це якийсь праздник у нас сьогодні, чи ще щось. Здебільшого то реагують в такий спосіб, що зупиняються, власне, що перепитують в магазинах, в тих місцях, де ми часто появляємось, десь там наш маршрут в напрямку до церкви, тут дуже часто зупиняли попередньо, тепер вже менше, а найбільше тепер зупиняють в тих місцях, де ми ще рідко коли бували, якісь, що відхиляються, власне, від нашого маршруту церква-дім. От. Але переважно люди питають, хто це, що це, бо це дуже нетипово для ментальності наших людей, власне, центральної України, що вони кажуть монашки і не в монастирі, що вийшли з монастиря і пішли отак от в світ. Як це так є, що вони по світі ходять? А що це у них сьогодні за день такий? Празник, не празник, що відбувається? Та, тому переважно комунікація, це цікаво. Скільки сестер Йосифіток є в Україні? В Україні в нас, ну, було колись більше, зараз чуть-чуть менше. Ще за кордоном також маємо. Сумарна кількість також колись була 77, зараз ще плюс одна. Бо я собі запам'ятала, що це таке число повнота-повнота, дві сімки біблійні. Зараз ще одна облекласа, якщо не помиляюся, то 78. За що можуть вигнати з монастиря? Потрібно дуже солідно провинитися. Є така трішечки стратифікація, що якщо сестра має вічні обіти, то для того, щоб її вигнати, потрібно, щоб була дуже поважна причина, і щоб було таких так званих два канонічних попередження. Це може бути публічне згіршення, це може бути перехід на якусь єретичну науку або проголошення людям єретичної науки, нехтування правил, приписів згромадження, наших конституцій, відповідно яких ми живемо. Якщо, але в грубих таких, грубі порушення повинні бути. Для цього пишуться такі канонічні попередження, одне, друге. І якщо немає в людини якихось змін, то тоді таким крайнім методом, крайнім засобом є вихід. Монахи вчаться, а монахині? Ну, немає якогось такого припису, щоб це було обов'язково. Часто буває, що сестри приходять до монастиря вже з якоюсь певною освітою, яку вони могли здобути до моменту вступу. Але якщо трапляється таке, що вступають такі, хто не має жодної освіти, то здебільшого заохочується є
здобути все ж таки освіту, бо світ, в якому ми живемо, і на загал розвиток людей і доволі таки на високому рівні. І щоб проголошувати Євангелія і працювати з людьми якісно, потрібно мати відповідну освіту. Згромадження зазвичай посилає вчитися сестер в ті ланки, які відповідають харизмі. Наприклад, якщо харизма є праця з дітьми-сиротами, нашою харизмою, зокрема, є праця з дітьми-сиротами, то це є відповідна освіта, відповідні курси. Якщо це є дошкільне виховання дітей, це також наша харизма, то також як на вихователі, на вчителів початкових класів. Також богословська освіта для катехізації необхідною, щоб не голосити єресей. Існує конкуренція між згромадженнями? Теоретично так, але практично радше ні, бо у нас є таке, що ми працюємо на одного боса. Просто різні філії. Тому спокійно, переважно. Ми радіємо успіхами одні одних. Чому утворюються нові згромадження, якщо є багато діючих? Тому що церква є жива, і Святий Дух завжди діє, постійно діє. Він не втомлюється це робити, і тому що постійно є нові виклики часу. Якщо так подивитися історично, то є певні згромадження, які вже виконали свою функцію, і вони відходять помаленьку у небуття, через маленьку кількість покликань, або через те, що взагалі покликань немає, а народжуються натомість нові. І така цікава ознака є, що, наприклад, є якесь певне старе згромадження, яке не має покликань, і появляється якесь нове, ніби згромадження і згромадження, але це нове вибухає великою кількістю покликань. І по цьому бачимо теж таке, що відповідь на знаки часу і на те, що Святий Дух живий, він творить, запалює в серцях людей вогник, підлаштовує, мабуть, я так для себе також бачу, нових людей, які будуть здатні відповідати на знаки часу в такий спосіб, в який він це бачить. Монахині незалежні від єпископа. Якщо згромадження папського права, тоді так. Якщо згромадження єпархіального права, тоді місцевий єпарх виконує роль, ну не скажу, що генерального настоятеля згромадження, але того, хто приймає і хто затверджує рішення головної настоятельки, скажімо, в такий спосіб. Навіть якщо ми є папського права, то ми співпрацюємо в такий, стараємося в доволі такий близький спосіб, бо єпископ бачить в якійсь певній мірі потреби цього регіону, в який спосіб ми можемо на це відгукнутися. Ну і зрештою, місцевий єпископ запрошує, дає дозвіл на служіння нам в певному регіоні. Тому співпраця повинна бути. Без дозволу єпископа ми не йдемо служити на його територію, на території його єпархії, ні. Що скажете тим, хто вагається, чи йти до монастиря? Якщо хтось із глядачів відчуває в серці Божий поклик, то не сумнівайтеся і не вагайтеся на нього відповісти. Якщо це не ваше, то завжди будете мати можливість повернутися. А якщо ваше, то буде шкода. Воно того варто. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.